ви, власне, заговорили за гроші. Хочу запитати у пані Людмили. Оці 8 тисяч гривень, так, обіцяні, звідки вони будуть братись? Якщо, в принципі, там в бюджеті на наступний рік ледь звели кінці з кінцями. Чи, можливо, когось іншого будуть більше оподатковувати? Як це буде відбуватися? Вони якраз закладені в бюджеті на 21 рік. Якщо ви розглянете цей документ, то якраз вони закладені. Саме ці кошти на ту кількість підприємців з урахуванням на одного підприємця 8 тисяч гривень. Чи буде плануватися ще якась, можливо, додаткова допомога, переглядатись якось? На сьогодні немає таких планів, оскільки пораховано, що в принципі, якщо ми вийдемо з розірвемо цепочку захворюваності, так і це буде останній локдаун, то надалі система має працювати досконаліше і правильніше. В принципі, інших змін не повинно бути. Але, власне, сьогодні проблема, дивіться, колеги, ми сьогодні проговорюємо про те, що локдаун – це погано, я згідна, як розірвати цю цепочку. Якщо ми кажемо про те, що сьогодні підприємці працюють, я вам навіть більше скажу, 3 тижні тому в Тернопільській області я особисто була присутня, коли обласна адміністрація купувала труни, відправляла в райони ховати людей. Це дійсно проблема, немає медичної системи у нас. А від чого ховали? Ну, звичайно, від чого. По факту це від померших від коронавірусу. Смертність від коронавірусу не перевищає ніякі інші смертності. Колеги, ми кажемо про те, що сьогодні у нас не досконало, не існує медичної системи як такої, і в нас люди гинуть. По факту гинуть від наслідків хвороби на коронавірус. Звичайно, це якісь інші хвороби, які дали ускладнення в процесі захворюваності на коронавірус. Але як розірвати цепочку? Міжнародні... Ми ж не говоримо зараз на медицинську. Ми знову правильно. Ми зараз ми говоримо кажем... про законодавство. Я ж теж можу вам сказати, що дивіться. Дивіться, ми на... задача сьогодні для того, щоб підприємці працювали. Автоматично наступає зведення надзвичайного стану. А це означає, що я тоді не плачу по кредитам, не розраховуюся з постачальником, форс-мажор. А зараз мені викручують руки. Мої постачальники викручують власники орендних площ, які я знімаю. Мені форс-мажор, відповідно до чинного законодавства, якщо він вступить в силу, надзвичайний стан, вигідніший. Я тоді скажу, форс-мажор, і звільніть. Пане Олександре. А по-іншому, можна, дозвольте, я так запитаю вас. Тобто, якщо у нас в цій цепочці є бізнес і є люди, які звертаються до нього, і відбувається рух грошових потоків, для того, щоб розірвати цю цепочку, і люди залишились вдома, оскільки ми можемо дозволити, наприклад, прибрати локдаун і дозволити бізнесу працювати, якщо ми залишимо людей вдома, така ситуація задовільнить? Дивіться, питання справедливості, воно дуже гостре. Для підприємця, я поясню. Дивіться, я розумію, і залишимо що людей є, вдома. А бізнес нехай працює. Давай. Наша задача – розірвати цепочку зараженості. Щоб люди не заражали, ми не тільки за, ви розумієте, без курця, без споживача не буде мого бізнесу. Але важлива соціальна справедливість. Сергій, а можна? Коли одну фразу. Коли підприємець не отримує дохід, це все одно, що ви, як народний депутат, не отримаєте заробітну плату. Ні. Дивіться, тому що для підприємця дохід це його заробітна плата. Ви кажете, може, нічого. Трохи правильно, тільки ну, на народних депутатах це не відобразиться. Я хочу сказати за друге. От сьогодні, да, в цій ситуації, нам хтось обіцяв там 400 тисяч створення робочих міст, потеряли ми гораздо багато, да? 500 обіцяли, да? Ну, ладно. А локдаун же создал рабочие места, и очень много, да? Очень много сегодня предпринимцев работают в сфере доставки. Они же тоже фоповцы. Что будут эти деньги делать все люди? Я вот сегодня еду, там, Глоба, велосипед того, там, быстрая ракета, еще что-то. То, что разорвать в наших условиях невозможно с нашей медициной. У нас до сих пор нет статистики по заболеваниям. Моя супруга сдавала анализы в воскресенье. Мы сдали... Они в понедельник сообщили. Дочь моего товарища сдала анализы. Ей пришли результаты анализа на 11 день. Когда они сообщили, она уже вылечилась. На сегодняшний день проблема в том, что ситуацию с коронавирусом, который есть во всем мире, можете называть это как хотите, она действительно есть, и тут девочки правы. Но не зная количество, сколько, где, чего, не в состоянии теми способами и методами, которые у нас... Это питание до пани Супрун и до лабораторных... Не, не, почекайте, Украине, не, ну почекайте. На сегодняшний ну, день, давайте, давайте до Богатырева еще, давайте до Богатырева вернемся, а не до Супрун. Не, не, давайте, это, давайте. Это про три конверта мы все знаем. Я же говорю, давайте там Богатырева вспомним, там, Кравчука. У нас во всем, что в стране сегодня, виноват один человек, Кравчук. Нас влаштует, если задают Януковича, и придет президент с премьер-министром, вирішив, ми не гонорові, ми прийдемо самі. Чи хай по онлайну, хай розбереться
скасує, як це скасував навіть уряд Азарова, і ми скажемо дякую, підемо спокійно працювати. Ми не хочемо створювати. Тобто у вас політична вимога звільнити уряд? Ні, ну ти сам тільки що сказав, Сергій, ти кажеш, і ми підемо. Послухай, ще раз. Дивіться, якщо ми йдемо вже про... У нас буде політична вимога, але ми будемо вдома її вимагати, не на Майдані. Згоден. Про коронавірус.